Вітаю вас, друзі! В сьогоднішньому випуску хочу поділитися з вами цікавими знахідками, які мені вдалося добути. А саме мультитулами, а правильніше буде сказати тревел-тулами 50-60-х років виробництва, виготовленими в Німеччині. Я вже показував вам один тревел-тул подібного типу, але той варіант був значно старший, приблизно на 30 років. І там ми говорили про клеймо ДРГМ, державний знак якості, який використовувався до 45-го року. Ось, до речі, цей набір. Прекрасний екземпляр із минулого. Після війни традиція якості нікуди не зникла, вона просто трансформувалася. І сьогодні ми якраз подивимось на те, як виглядала ця еволюція вже у післявоєнній Німеччині. І так, перший набір це Dreizack Zollingen, приблизно 60-ті роки. Перед нами повний тревел-набір із міста Золінген. А Золінген – це, по суті, серце німецької інструментальної та ножової індустрії. Його часто називають містом клинків, і це не про слова. Там століттями виготовляли ножі, інструменти, бритви, і все це на дуже високому рівні. До речі, до сих пір там виготовляють подібні інструменти. У цьому наборі ми бачимо класичний підхід 60-х років. Компактність, функціональність і продумана ергономіка. Набір складається із декількох інструментів, які вставляються в одну ручку, і молоток перетворюється на напилок, викрутку чи пилку, складного ножа чи стамеску. Також цей набір комплектується пасатижами. Ось. Ще маємо ось такий бурчик. До речі, хто знає, що таке бурчик і де він використовується? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Ці всі штуковини реально можна віднести до категорії інструментів для точної роботи. Все це акуратно розміщено в шкіряному футлярі. І зверніть увагу, тут немає нічого зайвого. Кожен інструмент має своє місце і кожен реально використовується. Мені дуже подобається, як цей набір зроблений. По-перше, це високовуглецева інструментальна сталь, вона не просто міцна, вона жива, ти відчуваєш, як інструмент працює, як він тримає форму, як він реагує на різні навантаження. По-друге, це механіка. Жодних люхтів, жодної розхлябаності, навіть через 60 років усе відкривається чітко з характерним німецьким кліком. Ось. Хоч вже й немає клейма ДРГМ, але якість залишається на тому ж рівні. Окремо хочу звернути увагу на клеймо Zollingen Western Germany. Значить, це вже післявоєнний період, коли Німеччина була поділена. І саме надпис Western Germany, тобто Західна Німеччина, дозволяє нам датувати цей інструмент приблизно 60-ми роками. Це важливий момент для колекціонерів, тому що довоєнні інструменти мають одні маркування, післявоєнні інші, і по них можна більш точніше визначити роки виробництва. Ще хотілося б обсудити тему, для чого взагалі робили такі набори. Це не просто мультитул у сучасному розумінні, це тревел-тул. Тобто набір, який людина могла взяти з собою в дорогу, у відрядження, в подорож, у похід, або просто возити в автомобілі його із собою. У 60-х роках це був свого роду EDC того часу. І що важливо, тоді не було масового дешевого інструменту. Тому такі набори купували один раз і на все життя. Ось такий прекрасний EDC набір маємо на огляді сьогодні. І все б добре, але, друзі, є тут один нюанс. Хто уважно дивився, міг підмітити, що на двох інструментах не вистачає клейма, а саме на викрутці та стамесці. Ось. Справа в тому, що достався мені цей набір без цих двох інструментів. Але зважаючи на те, що мій перший набір 30-40-х років, подібний цьому, та всі інструменти, як виявилось, до мікроскопічної точності взаємозамінні. Тобто в мене є прекрасний зразок, щоб зробити копію цих двох інструментиків для мого нового набору. Беру я, значить, стамеску і викрутку, вибираю заготовку, що підходила по товщині, вибираю сталь 95Х18 і починаю виточувати на перший погляд звичайну стамеску.
Ось, але не там-то було. Після того, як я перевів декілька заготовок, все ж таки вирішив звернутися до свого старшого товариша, так званого гуру в цій справі, Петровича, про якого не один раз вже вам розповідав в моїх попередніх відео. Ой ні, каже, не візьмуся, непроста це справа. Ти знаєш, з якою точністю це треба зробити той зазубень, щоб все ставало на свої місця. Знаю, відповів я йому, тому і звертаюся до вас, бо хто ще як не ви зробить цей шедевр. Віднікуючись, подумавши, каже, ну добре, мені самому, каже, вже цікаво, чи вийде в мене це зробити. Після того пройшов рівно тиждень, приходжу до Петровича, а він з щасливим лицем каже, зробив. Перевів одну заготовку, але з другої спроби все вийшло. Тож, дякуючи Петровичу, дай йому Бог здоров'я, маємо автентичний набір, ну хіба що трошки реставрований. Ось така історія, друзі. Ну що ж, а тепер переходимо до другого експонату. Це схоже вже на більш ранній варіант, приблизно 50-ті роки. І він значно компактніший. По функціоналу дуже схожий, не вистачає хіба що пасатіжів та фігурної викрутки. Але на відміну від попереднього набору, тут присутнє шило, а плоскі викрутки не одна, а дві. Більша та менша для різних задач. Для роботи із меншими механізмами. На клеймі ми бачимо накувальню всередині щита, а на чохлі трикутник із літерами А, Е. Я не зміг знайти цього виробника, але припускаю, що мова йде про невелику майстерню із Олінгена. Цей набір можна назвати насправді міні-тревел-тулом. Бо якщо перший набір це універсальний комплект, то цей вже щось ближче до персонального кишенькового інструменту. Які особливості цього міні-набору? Ну, по-перше, розмір. Він реально компактний, його можна покласти в кишеню або маленьку сумку. По-друге, набір інструментів тут залишено тільки найнеобхідніше. Це вже не майстерня в чохлі, а швидше набір на кожен день. То що ми маємо? Ось тут ми бачимо еволюцію. Значить, 40-ві роки, 50-ті та 60-ті. Компактність і мінімалізм. Час біжить, але якість залишається, і це головне. Бо незалежно від розміру чи року, ці інструменти робились не на продаж, а на совість. Ще один нюанс, який мене особисто зачепив, подивіться на дизайн. Він дуже стриманий, навіть аскетичний. Немає нічого зайвого, жодних декоративних елементів. І це дуже характерно для німецького підходу. Форма слідує за функцією, і саме тому ці речі не старіють морально. Вони виглядають актуально навіть і сьогодні. Отже, перед нами не просто старі інструменти, це частина історії. Це речі, які пережили десятки років, але при цьому залишаються повністю функціональними. І головне, що вони досі можуть виконувати свою роботу, не гірше за сучасні аналоги. А в деяких моментах навіть і краще. А ви б, друзі, якщо б такі набори були масовими в наш час, носили б із собою подібні EDC? Чи все-таки схиляєтесь більш до сучасних мультитулів? Дякую за перегляд, друзі, і до нових зустрічей!